неї багато говорять, будують прогнози і не завжди оптимістичні. Напередодні децентралізацію ухвалили в першому читанні. Чи розуміють українці, про що йдеться та як зустрічають об'єднання громад, з'ясовуємо на місцях. Село Білозір'я, що на Смілянщині. Вони в децентралізації – передовики. Тут уже пройшли всі підготовчі етапи. Наразі чекають відповіді на своє подання від обласних владців. Сільський голова переконаний – децентралізуватися потрібно якнайшвидше. Децентралізація, я вважаю, потрібна зараз, необхідна місцевому самоврядуванню в першу чергу, тому що ми залежимо від області, від району, а так ми працювати самостійно. Ми можемо вирішувати ці питання, які будуть стосуватися сугубо територіальної громади. Отримуємо додаткові кошти. Додаткові кошти – це мінімум 5 мільйонів гривень. Тут уже знають, на що їх витрачатимуть. Найперше, кажуть, візьмуться за дороги, бо ж вони тут, мов, решето. За підрахунками сільського голови, щороку в покриття потрібно вкладати по 4-5 мільйонів, аби те мало європейський вигляд. Цьогоріч же в бюджеті знайшлося у 10-ро менше – лише 450 тисяч гривень. Бо ж за нинішніми схемами усі напрацьовані в бюджет кошти відправляють у райони для перерозподілу. Назад отримують мізер. Коштів у селі в нашому вистачає і на дороги, і кладовища культури, і установки, і садочки, і вистачає в нас і котельні, треба буде оборудувати, по-новому переробляти, там під паливо завозити і все. На все вистачає. Якби були кошти, ми примінити знайдемо куди. Через таку систему багато проєктів пишуться просто у стіл, каже сільський голова, а село не отримує навіть найнеобхіднішого. Не зробили освітлення, хоча в мене лежать проекти на освітлення села майже на 1,5 мільйона. Лежать проекти на дороги майже на 2 мільйони. Зробили реконструкцію цього приміщення, утеплення треба, фасада робити, теж лежить на 75 тисяч. Лежить ремонт дитячого навчального закладу, відкрити треба додаткові групи. Одна група на 400 тисяч, втора група на 300 тисяч, щоб можна було забезпечити 100% дітей дитячим навчальним закладом. Тому що у нас на сьогодні ходить дітей 220, а практично ще 60 дітей стоїть на черзі. Від нестачі коштів страждають і освітяни. У цій школі навчається до 5000 учнів, і фінансування на всіх не вистачає. Натомість у сусідній Сподеїв усього 50. На кожного майже утричі більше грошей. У мене зараз на одну дитину в школі, яка налічує 400 учнів, фінансується 8-9 тисяч на рік. В інших школах малокомплектних, які у нас існують в селі, фінансування йде 22-23 тисячі на дитину. Ми не доотримуємо фінансування. Відсутні факультативи, відсутні курси за вибором. Діти не доотримують того, що повинні були б доотримувати. Окрім поповнення бюджету, отримують ще й розширення повноважень. Приміром, за довідками більше не треба їхати у райони чи обласний центр. Я думаю, жителі села Білозір'я зрозуміють те, що децентралізація дасть всі можливості отримувати всі послуги іменно в нашому селі. І не стоять, як черги стоять за субсидії, які ми оформляємо, веземо до Черкас, потім обраховують, присилають обратно. Це повинно робитися все на місці, повинна бути база. Інтернет працює, нормальний інтернет. Ми зараз можемо все це бачити по інтернету, зробити, щоб люди отримали і не ходили по цих кабінетах, і не їздили ми по Черкасах, шукали різні довідки. У Білозір'ї уже складають план допомоги для села, із яким планують об'єднатися. Там усього 800 жителів. Більший сусід, каже, не ображатиме. Там залишать усю інфраструктуру, ще й розбудують її. Перспективи завести туди інвестора, видобувати торф інвестора і зробити там на тій зоні базу відпочинку якусь. Це чудові краї, можна отримувати кошти. Ось це село вже 35 років живе пліч-о-пліч із сусідом. У Балаклеї населення в 4,5 тисячі, у Текліному – 600. В останньому про об'єднання мріють уже не один десяток років. Ми б самі не вижили, маючи тільки одне підприємство. Галина – директор школи. Каже, школа щороку має допомогу від Балаклеї. Цьогоріч отримала 5 тисяч гривень на ремонт та понад 10 на оздоровлення дітей. В цьому році нам сільська рада виділила субвенцію і ми зробили ремонт коридору. За кошти громади, в нас коли газ проводили в селі, то сільська громада нам виділила кошти і ми провели газ. Також сільська громада нам допомогла зробити котельню. Ми хочемо, щоб і школа залишилася в селі, а це також залежить від громади. У Балаклеї кажуть, у такого сусідства також є свої позитиви для великого брата.
Всю, яку треба роботу якусь розпочати, таку по освітленню, по газифікації, то нам завжди краще починати з маленького села, бо на ньому легше показати роботу. У маленькому селі зробив швидко цю роботу, і вже великому є можливість доказати, що бачите, це можливо таке зробити. Пані Олена не розуміє, чому людей, що виникають перестороги в питання децентралізації. Каже, або вони просто бояться змін, або не вміють прогнозувати зиск, який отримує кожен учасник такого об'єднання. Я думаю, що зараз уже сумнівів все менше і менше в людей виникає про об'єднання, чи треба це, чи не треба. Хоч вони є тільки завдяки тому, я думаю, що зараз багато ще оці вибори впливають через те, що депутати піаряться, село не розуміє. Пройдуть вибори, я думаю, ця робота дуже активізується. Села самі побачать, що іначе, згідно цього податкового кодексу, який зараз є, і бюджетного кодексу, іначе жити просто і вижити не можна. Просто ніхто не хоче взяти ручку і порахувати точно, що він від цього матиме. Через це вони бояться. Пані Олена переконана, із ідеєю децентралізації українці вже навіть припізнилися. Якби зробили це хоч із десяток років тому, зараз би мали зовсім іншу державу. Ми вже запізнилися. Нам треба було об'єднатися тоді, коли ми вийшли з ініціативою, і вже ці вибори провести по-новому. Оце вже пішло б фінансування, пішли б кошти з регіонального, з фондів регіональних розвитку, Європа давала б гроші. У малих селах переймаються. Об'єднання їм тільки нашкодить. Мовляв, грошей не побачать, а самим працювати ніде. Теклінці своїм прикладом доводять – перестороги даремні. Я вірю, що буде справедливий розподіл коштів, коли буде децентралізація, тому що я зараз на власному досвіді в цьому переконалася. А ось це село сусіди самі попросили про приєднання, навіть попри те, що розміщені вони в різних районах. Про об'єднання просять Драбівські, Мехедівка, Ленінська та Вершина Згарська. У останній із об'єктів інфраструктури залишився тільки будинок культури. Ні школи, ні дитячого садка. Діти вже понад 10 років вимушені ходити за знаннями в інше село та навіть в інший район. Їздивши по селах і дивлячись по цьому, бо то прийшли до такого висновку, я прийшов для себе до такого висновку, що необхідно щось міняти. Якщо ми нічого не будемо робити, то такі села, які вважаються більш сильніші, як оце Зорівка, Лукашівка, сусіднє село нашого району, то, напевно, років через 10 і ми дійдемо до того стану, так якось села сусіднього району, які із своєю ініціативою приїхали і запропонували нам створити громаду. Від Драбівських, Мехедівки, Ленінської, Вершини Згарської до їхнього райцентру навіть автобус не курсує. За благами мусять їхати на Золотоніщину. У саму Золотоношу – у лікарню, а сюди, у Зорівку, прямують ярмаркувати. Приїжджають. Мехедівка, Ленінська, Буйківщина достає сюди. Товар – краще вибір товару, дешевший товар. Вони зручніше їм сюди, мабуть, що вони їздять. Ще кілька років тому і Зорівка економічно була слабкою. Та відколи тут розкинули сільськогосподарське підприємство, село помітно покращало. Тепер, кажуть, готові допомагати іншим. Раніше взагалі коштів було недостатньо. Було недофінансування, не вистачало грошей на підручники, на парти, на стільці, на все, що необхідно школі. Тому товариство «Нива» взяло на себе відповідальність за підвіз дітей із сусідніх сіл. Взяло відповідальність за харчування дітей. У нас у школі організовані гарячі обіди, перше, друге, третє. І кошти все це символічну плату. Ви, мабуть, чули, да? 10 копійок. Наразі на Черкащині майже 70% від усіх сіл та селищ є дотаційними. Відтак вони не можуть забезпечити потрібний рівень послуг для населення. Це одна з провідних причин, що зумовлюють об'єднання громад, пояснюють в обласному офісі реформ. Це об'єднання, воно відбувається з метою того, щоб передати ресурси об'єднаним громадам і, відповідно, щоб ці ресурси були належним чином реалізовані не на проїдання, як зараз відбувається, а саме для того, щоб громадяни змогли ближче отримати послуги, для того, щоб змогли розвиватися громади. Для того, щоб передати повноваження і ресурси на громади, вони повинні мати належну інфраструктуру. Мені подобається вислів Негоди, який от так наочно показує цей процес, що якщо ми на Запорожець нагрузимо 5 чи 10 тонн, то чи він поїде? Ні, не поїде, це зрозуміло. Так і з маленькими громадами. Якщо ми зараз передамо всі повноваження і ресурси на ці манюсінькі громади, села чи селища, то відповідно вони не зможуть їх реалізувати належним чином.
Тому пропонується єдиний такий, на мою думку, можливий, і не тільки на мою думку, світ нічого іншого не придумав, як об'єднання. На Черкащині уже є першопрохідці з децентралізації. 25 жовтня у них, як і у всій Україні, відбудуться місцеві вибори. Але в трьох місцях вони будуть уже для нових попередньо об'єднаних громад.